Як впоратися зі стресом при цукровому діабеті? Синдром емоційного вигорання, тобто виснаження організму, може значно вплинути на здатність контролювати хворобу. Аби знайти відповіді на ці запитання, Миколаївська обласна діабетична асоціація влаштовує тематичні тренінги для хворих на цукровий діабет першого типу. Ганна Бистровська – постійний учасник таких зустрічей. Мы всегда стараемся приезжать на такие мероприятия для того, чтобы познакомиться с другими больными на сахарный диабет, узнать для себя что-то новое, какую-то актуальную информацию для того, чтобы тот, кто информирован, тот вооружен и может как-то вот со своей болезнью справляться. Жінка живе у Южноукраїнську, стаж діабету вже 15 років. За цей час навчилася жити з цукровим діабетом, вести активний спосіб життя. Зокрема, любить подорожувати. Для діабетика необхідною вимогою є постійний контроль за рівнем цукру в крові. Зазвичай це вимірювання 4-5 разів на день. Все с собой, все это очень мобильно, то есть никаких проблем сейчас с этим нет. Глюкометр настолько маленький, что его можно перевозить куда хочешь и мерять сахар. Марина – молода мама. Благополучно народити дитину трохи більше року, тому їй допомогли миколаївські медики. Адже саме в Миколаєві є успішний досвід встановлення інсулінової помпи. Спеціальний пристрій забезпечує своєчасне введення інсуліну в організм. За такой более 20-летний опыт, как у меня, я уже научилась как-то внутреннее ощущение приблизительно, каких у меня сахаров. То есть, если у меня будет гипогликемия, я могу это, например, за какое-то время почувствовать и спрогнозировать свои действия. И я стараюсь, чтобы, ну, например, сахар не достигал никогда критических норм. Природа не передбачала життя з діабетом. Маючи таке захворювання, важливо навчитися боротися зі стресом. А ще розуміти, що солодка хвороба – це не вирок. Радий представити психолога Тетяну Іванову. Доброго ранку вам. Дякуємо, що ви з нами. І так, сьогодні поговоримо стосовно дистресу у діабетиків. Проходив ось такий тренінг, де вам пощастило, я так розумію, поспілкуватися із цими особливими людьми, тому що вони вміють боротися зі своєю хворобою і розуміти, що це ще не кінець, що тільки початок усього життя, можна зробити усе максимально, і хвороба не є вироком. Як взагалі, що це таке дистрес у діабетиків і, зрозуміло ж, річ, як із цим боротися? Доброго дня, шановні глядачі. Якщо ми говоримо про дистрес саме у діабетиків, то варто окреслити, що це тривала форма стресу, яка виникає якраз завдяки хворобі, і людина довго не може впоратися зі своїми емоціями. Ну, уявіть собі, кожного ранку, кожного дня вам треба проводити певні ритуали, ви хвилюєтесь про своє здоров'я, вам треба робити постійно якісь маніпуляції зі своїми емоціями. Тобто це виходить постійне напруження? Постійне напруження, яке ніколи не спадає. І врешті-решт людина просто втомлюється. Людині не вистачає сил, тому що перше, що вона думає, чому саме я? Як правило, у людей, яких трапляється якесь горе, дуже часто їх турбує питання, чому я? Чому мені саме таке дісталося? Як з цим тепер жити? І людина зациклюється на цьому, зациклюється на своїй хворобі, вона перестає рухатися далі. Її ці емоції гнітять, їй стає погано, їй стає дуже млосно, вона не знає, як себе поводити. І врешті-решт якраз і наступає таке явище, як дистрес. Тобто, коли вже стрес переходить на рівень фізіології. І так є хвороба у людини, але іще вона має певні негативні такі явища на рівні фізіологічному саме завдяки стресу. А якщо говоримо про цей дистрес, як не довести себе до такого стану? І, можливо, є якісь поради практичні? Тобто, коли людина дізнається про свій діагноз, так, про те, що в неї діабет, що робити і, можливо, що робити рідним і близьким для того, щоб допомогти людині побороти ось цей страх за своє здоров'я і, взагалі, страх перед тим, що кожного ранку треба реально прокидатися, кожен день контролювати стан свого здоров'я, стан цукру в організмі? Дуже часто людина, коли дізнається про свій діагноз, вона замикається у собі. Вона не хоче обговорень, вона не хоче ніякої допомоги. Вона думає, що здатна або впоратися сама, або, в принципі, не хоче говорити про те, що з нею таке трапилося. Це по-перше. По-друге, інколи навіть елементарно роботодавці не завжди готові взяти на роботу таку людину, яка має певну хворобу. І від цього стає людині ще гірше, тому що вона починає відчувати себе неповноцінною і так далі. Вона не знає, як впоратися з цим. Тому треба звертатися до фахівця, якщо людина відчуває, що вона не здатна сама впоратися. Не бояти
боятися звернутися до рідних, не боятися відкритися людям. Тому що якщо закритися в кімнаті у чотирьох стінах і нічого не робити, не вирішувати, відповідно ситуація ніяк не зміниться. А як бути в ситуації, от з боку рідних обговоримо, так, якщо людина бажає замовчувати цю тему, не говорити їй на цю тему взагалі, як все ж таки мотивувати її до цього, для того, щоб можна було виговоритися і зрозуміти у цьому спілкуванні, що ти не один? Рідні інколи можуть проявляти позицію гіперопіки, тому що вони розуміють, ой, людина хвора, значить треба їй в усьому допомагати, і інколи навіть позбавляють її самостійності. Тобто людина не може робити якихось самостійних кроків постійно, а як твоє здоров'я, а як ти, а давай я зроблю за тебе. І це навпаки ще більше пригнічує. Тому треба поступово, ненав'язливо, щоб людина розуміла, що рідні поруч, що вони допоможуть, що вони підтримують. Але лізти навмисно і розколупувати якісь глибини душі, то відповідно людині буде ще більш боляче, ніж могло б бути. Тобто нормальна, адекватна поведінка, вона буде допомагати тільки стимулювати до нормального життя. А якщо ми говоримо про стрес і відповідно хронічний такий стрес у діабетиків, то звичайно ж будь-хто інший не застрахований від цього, тому що все ж таки ми щодня величезний потік інформації на нас, постійні зміни емоцій. То ми в навушниках слухаємо музику, у нас позитив, то ми зайшли у маршрутне таксі, нам вже хтось сказав щось неприємне. Тобто весь час іде ось цей дисонанс емоційний і відбувається емоційне вигорання. Що це взагалі за процес і що може ще сприяти цьому? Процес емоційного вигорання зараз у нас у 21 столітті став дуже актуальним. Чому? Тому що дійсно такий от швидкий темп життя, різні зміни станів призводять до того, що людина не завжди здатна переключитися, або вона постійно живе у напруженні. У нас час для того, щоб забезпечити себе, для того, щоб забезпечити собі якісь матеріальні блага, людина вимушена дуже багато працювати. Для того, щоб задовольнити свою самодостатність, скажімо так, людина багато працює, вона вигорає, вона не встигає відпочити. І якщо це триває роками, якщо людина ще тим більше не знаходить винагороди за це, або матеріальної, або емоційної, їй починає не подобатися те, що вона робить. Якщо вона приходить додому, і в неї вдома якісь негаразди, і ще й на роботі якісь негаразди, то відповідно вона просто емоційно не відтримує. І знову ж таки, вона приходить до того, що емоції, скажімо так, уже притупляються. Вона перша, скажімо так, перша ознака того, що наступає емоційне вигорання, це пригнічення, притуплення емоцій. Людина не відгукується так на емоції, почуття інших людей. Вона не здатна виявляти так само, як раніше, свої емоції, якісь радості, суми і так далі. Вона стає байдужою і апатичною. Тобто байдужість, апатія, сонливість, головний біль. Тобто частина з сірої маси. Так, так. Не хочу нічого, не хочу ніяких специфічних виокремлень. Не хочу ніякого так зміну образу, нічого не хочу. Така сірість, дійсно, буденність, маса. Ось це те, що її влаштовує. Відповідно, ось таке вигорання. Ми вже з ваших уст почув, що якщо, наприклад, на роботі не отримуємо нормального винагородження, тобто заробітної платні, на яку ми розраховуємо, або гроші, які нам потрібні для життя, в почуття, якщо ми, наприклад, когось кохаємо, а хтось не відповідає взаємністю, це може призвести. Як же бути у цьому випадку? Тобто, як допомогти собі не стати тією сірою плямою у міському горизонті? Що робити? Про це говорять постійно, говорять дуже багато, але тим не менше дуже мало людей дотримується цих порад. А вони елементарні. Щоб не отримати емоційного вигорання, по-перше, потрібна зміна діяльності. Тому що добре, якщо ти працюєш, але треба, щоб був відпочинок. Тобто дві роботи треба. З однієї на іншу і не думати, і взагалі забути про те, що в тебе якісь проблеми, бігати від однієї до іншої. Має бути хобі. Має бути те, де ти розумієш, що ти відпочиваєш. На якому теж треба заробляти. Так, а чому? Хобі також може бути, власне кажучи, способом заробляти. Обідку. Ти приходиш, тобі цікаво, зміна діяльності, і ти що від цього отримуєш і матеріальне, і емоційне задоволення. То чому б ні? Далі, висипатися обов'язково потрібно. 8 годин на добу, ну звісно, не кожен може собі дозволити, але хоча б від 6 до 8 годин на добу. Це вже розкіш, у нас час 8 годин. Тому що організм чисто фізіологічно не здатен працювати довго. Він буде працювати, але дуже довго в такому ритмі він не витримає, тому що наступає елементарна втома, від втоми емоційна байдужість, і одне тягне за. З часом буде як старий комп'ютер. Тобто, начебто працює, але нічого не робить. Нічого, висне. Завис і щось там крутить, отак от тихенько. Отак і людина, вона постійно от в своїх ситуаціях, вона постійно крутиться в тому, що їй не подобається, і вона, відповідно, починає відчувати дискомфорт. Отже, такі, насправді, елементарні,
поради для цього емоційного вигорання? Ну і звичайно ж, скажімо так, якщо є вже цей стан, як із нього виходити? Тому що людина, якщо вже в отій сірості і нічого не хочеться змінювати, то я думаю, мотивувати себе для того, щоб все було райдужно і різнокольорово, також не захочеться. Але все ж таки. Ну, відповідно, якщо людина відчуває дискомфорт і вона дійсно хоче якихось змін, то вона буде шукати шляхи виходу із ситуації. Чи сама, чи вона піде до спеціаліста порадитися, чи вона просто знайде спосіб спілкування з іншими людьми, з друзями і з рідними. Тому що людина з емоційним вигоранням, як правило, обмежує свої контакти. Вона не хоче спілкуватися, дуже мало з ким вона спілкується. Вона почне шукати шляхи виходу із цієї ситуації. По-друге, людина, звісно, не ізольована із соціуму. І ті, хто поруч, вони мають помітити такі тривожні дзвоники, що людина вже далі не може, не витримує. Їй треба якось допомогти. Треба щось запропонувати, зробити. Треба врешті-решт кудись запросити, якщо вона сама не хоче і не виявляє ініціативи. Треба відверто сказати в очі, можливо, ти знаєш, ти відчуваєш, що тобі не дуже добре, ти змінюєшся і думаю, тобі від цього також погано. Тому що соціум все-таки він же може і сили забирати, от емоційно вигорає людина, але також може і давати певні сили, тому що самій людині важко впоратися. Дивлячись, який посил ми до нього даємо. Дивлячись від того, з якого боку зайти. Тобто все має два боки, і позитив, і негатив. Так само і наш соціум. Він у нас сили забирає, він же нам сили і дає. Якщо говорити про вихід із емоційного вигорання, скільки цей процес займає і чи достатньо для цього, наприклад, відпустки? Це дуже індивідуально, але якщо вже у людини є емоційне вигорання, не менше 14 днів потрібно для того, аби людина хоча б якось відновила свої сили. Якщо ми говоримо про емоційне вигорання, яке вже тривало, яке переходить у депресію, то там відповідно потрібно ще більше. І при цьому ж таки, знову ж порада, відмежуватися, якщо ви вже поїхали на відпустку, добралися таки туди, то візьміть усе по максимуму. Відмежуватися від робочих контактів. Відпустка є відпустка, бо знаєте, їдуть на відпустку, тягнуть з собою чемодани роботи, там ноутбук, в ноутбуці іще робота. Фактично нічого не змінюється. Змінюється тільки вид за вікном. Так, подивимося, о, там море, дуже добре, чудово. А тут в мене диванчик з ноутбуком. І знову ж таки сидять і працюють. Це не варіант. Отож, друзі, відмежовуйте роботу від відпочинку і емоційного вигорання у вас точно не буде. А пам'ятайте про те, що все у ваших руках. Дякую вам за такі позитивні поради з самого ранку.